Сергій Льовочкін. Його ніби й немає, але він постійно десь поруч. Екс-голова адміністрації президента-втікача Януковича постійно виринає у ЗМІ у зв'язку із різними політичними проектами, які йому приписують. Партія розвитку України. Вплив на нового мера Києва Віталія Кличка або навіть потенційний контроль Верховної Ради. Це все час від часу з'являється у ЗМІ з тегом Льовочкін. Але бюро розслідувань свідомо знайшло для наших грошей беззаперечний доказ того, що Льовочкін дійсно повертається. Нині, вже після революції, родина одіозної правої руки Януковича отримала собі цілий острів – 3 гектари заповідної землі під Києвом. Можливо, ви підкажете, ви місцева. Є можливість проїхати на правовок мистецтва? Ви знаєте, я сама не орієнтуюсь за цей правовок мистецтва, чесно сказати. Це острів. Це острів. Це Одеса і острів. Я там не була. Вирушити на пошуки острова, який не знають навіть місцеві чиновники, журналістів свідомо змусила родина одіозних політиків. Сергій Льовочкін – екс-голова адміністрації президента Віктора Януковича. Власник одного з найбільших телеканалів країни «Інтер», бізнес-партнер олігарха Дмитра Фірташа і невгласний керівник цілої групи нардепів. У грудні він один з перших залишив потопаючу команду Януковича. Звільнився після розгону Євромайдану 30 листопада. З того моменту прізвище Льовочкіна журналісти називають або у зв'язці з переможцем київських виборів Віталієм Кличком і його партією «Удар», або разом з новоствореною партією «Розвитку України», де Льовочкіна вважають засновником, або ж говорячи про медійну війну з мільйонером Ігорем Коломойським. Рідна сестра Сергія Льовочкіна, Юлія, нардеп, обрана в Раду від партії регіонів, нині позафракційна. Юлія Льовочкіна відома сміттєвими питаннями. Вона розробила кілька законопроєктів про переробку відходів. Також їй приписують контроль над тематичним комунальним підприємством «Київспецтранс», що займається вивезенням твердих відходів з декількох районів столиці. Все, що я буду пропонувати в парламенті в цьому сезиві і, сподіваюся, в майбутньому сезиві, буде ісходити тільки від суспільства, тільки від людей, які готові працювати і міняти свою життя к лучшому. Це відео зі з'їзду партії регіонів у серпні 2012 року. За 2 роки зміни на краще у житті Льовочкіної помітні неозброєним оком. У червні розпал невизнаної війни з Росією і нехай поки позазаконними спробами люстрації до редакції свідомо потрапили документи, які підтверджують, родина Льовочкіних оформила на себе цілий острів. Більше 3 заповідних гектарів на каналі біля річки Козинка під Києвом Юлія Льовочкіна отримала 13 травня. Наразі там вже повним ходом йде будівництво, а навпроти, через затоку, височіє родинний маєток. Обидва береги вже з'єднує місток. Можна їм пройти якось на острів, дорога є та є сторона. Дороги з іншого боку немає. Підхід до острова оточили кількома височенними парканами. Проїзд до води закритий. Охорону несе неговіркий охоронець. Я тут дівчок, не падає. Ні, так а що ви охороняєте? А що ви охороняєте? Проте нам вдалося побачити частину острову. Для цього, правда, довелося освоїти майстерність веслування. На правому борту від нас котеджне містечко Золоті Ворота, де мешкає екс-голова адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін. По лівому – 3 гектари острова, які його сестра Юлія Льовочкіна приватизувала у травні. Частину затоки, яка омиває острів, огородили сіткою, через яку човнам зась. На закритій від сторонніх очей меншій частині острову ми помітили робітника. Чоловік доглядав за газоном. На великій частині суші – будівельні крани та металеві вагончики. Припускаємо, що вони для потреб будівельників. Хто дозволив та що думають про присвоєння острову місцеві чиновники? Такі питання ми поставили до Обухівської райдержадміністрації і Держземагентства. Райдержадміністрація відповіла так. До відділу містобудування і архітектури Обухівської районної державної адміністрації 3 червня надходило звернення громадянки Льовочкіної Юлії Володимирівни про надання вихідних даних на проєктування об'єкту будівництва. У зв'язку із невідповідністю намірів забудови вимогам детального плану території Льовочкіній відмовлено та рекомендовано звернутися до сільради Козина. Туди і йдемо. На нас чекають неохоче. Основне наше зараз у відпустці немає. І замір теж нікого немає, так? Просто таке питання. Це не нам обіцяли. Натомість на це питання відповіли в Держземагентстві.
Земельна ділянка площею 3,2 гектари має цільове призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Щоб розказати більше про острів, Держкомземі попросили від нас згоди від власника ділянки. Вона зараз знаходиться на лікарняному, вона щодавно народила дівчинку, тому в неї лікарняні повагітності. Я з нею зв'яжуся, якщо буде така можливість, то я в будь-якому випадку там їду. В приймальні Льовочкиною записали наші контакти. Ми чекаємо на відповідь і з задоволенням дамо можливість молодій мамі на коментар. Але поки такого бажання ми не отримали. Кадастрова карта показує межі виділеної ділянки. Неозброєним оком на ній видно. Земля оточена водою з усіх боків. Що про це говорить законодавство? У Водному кодексі України сказано. У прибережних захисних смугах уздовж річок, навколо водойм та на островах забороняється будівництво будь-яких споруд, окрім гідротехнічних навігаційного призначення, гідрометричних та лінійних, у тому числі баз відпочинку, дач, гаражів та стоянок автомобілів. Під що Юлія Льовочкіна отримала острів? Під будівництво та обслуговування житлового будинку. І ні слова про гідротехнічні споруди. З посиланням на закон пишемо до прокуратури. Попри те, що це відомство ледь не щодня хизується поверненням незаконно виділеної чиновниками їхнім родинам землі, про острів Льовочкіних вони мовчать. У прокуратурі нам відписали, що вони не є розпорядниками інформації. Після втечі Януковича з країни підозри щодо незмінного впливу Льовочкіна залишалися, але були тільки підозрами. Ми ж знайшли їм підтвердження.